У Дніпрі відзначили найкращих педагогів року. 30 вчителів стали переможцями міського етапу всеукраїнського конкурсу. Під час фінального туру змагання вони демонстрували разом з учнями авторські викладацькі методики у 4 номінаціях – біологія, інформатика, музичне мистецтво і початкові класи. Призові місця посіли 5 педагогів. Окрім дипломів та пам'ятних відзнак, вони отримали і сертифікати на премії. За третє місце – 3800 гривень, друге – 5,5 і перше – понад 7 тисяч гривень. Крім того, одна із переможниць міського етапу конкурсу стала кращою ще й на обласному. Вчителька початкових класів Валентина Візер вже 20 квітня представить Дніпропетровщину на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». На мене була такий проєкт, майстер-клас, як складання ментальних карт з людини і світ. Тобто ми брали материки, наприклад, материк Євразія, добирали асоціації до цього материка, і були три гілки основні – це рослини, тварини, і що ти знаєш про цей материк. І діти в вигляді схеми розширювали певні знання, дуже цікаво. Мій досвід вже сподобалось іншим вчителям, тому по школі вони теж спробують вже складати ментальні карти. Крім того, у міській раді анонсували запуск програми «Молодий педагог». З її допомогою хочуть заохотити молодь до викладання у школах. На этой сессии примем такое решение. Там запланированы деньги, достаточно большие деньги. И мы большое количество молодых педагогов сможем поддержать. Понимаете, о чем я? То есть они придут, посмотрят, если им понравится работа, и плюс к этому мы сделаем еще хорошую доплату за муниципальные деньги, то у нас в коллективе вольются новые молодые люди.